Мої дуже серйозні колеги по службі інформації 9 каналу активно запобігають гуманітарній катастрофі. Зокрема, вони кожного дня залишають мені трошки часу на спілкування з вами, адже розуміють, культура – це важливо, корисно і позитивно. Сьогодні я віддячу їм розповіддю про дуже класний музичний фестиваль «Файне місто». З вами Яна Фокс. Файне місто – це ясна річ Тернопіль. Не треба йти до Ворожки, варто лише згадати неофіційний гімн, який подарували Тернопілю брати Гадюкіни. «Файне місто» – це щорічний міжнародний фестиваль, який дожився до того, що публіці стало мало. Цього року він триватиме на один день більше – цілих 3 доби. До того ж, тепер він має більшу територію і наметового містечка, і культурного простору буде 4 сцени. Географія учасників розширилась: Австралія, Швеція, Франція, Австрія, Польща, Грузія, Росія, Білорусь – загалом за 60 різних команд. Фестиваль на території міжнародного аеропорту Тернопіль називають «Територія вільних людей». Він ще доволі молодий, але вже безперечно гучний. Хоча особисто я не бачу в цьому протиріччя. Згадайте, як голосно заявляє про себе кожна мала дитина. Грандіозна подія літа. 3-5 липня територія міжнародного аеропорту Тернопіль – великий триденний фестиваль «Файне місто». Цього року ще більше кіловат, 5 сцен та понад 60 гуртів, серед яких гурт «Скрябін та друзі», «Бумбокс», «Бруто», «The Hard Kiss», «Оторвальд», «Дейв Еванс», «Перший вокаліст ICDC» та багато інших. Фестиваль «Файне місто» – територія вільних людей. Деталі на файнемісто.com.ua. Технічний партнер – музичний салон «Бастер». «Файне місто» – єдиний фестиваль, який встиг домовитися з гуртом «Скрябін» про виступ сезон 2015-го. З дозволу рідних, музиканти гурту «Скрябін» і друзі Кузьми вирішили зібратися на «Файному місті», щоб відіграти концерт пам'яті Андрія Кузьменка. Ніхто не думав, що грати доведеться без лідера, але тепер це буде виступ шана великій людині. На головній сцені фестивалю своє 10-річчя відсвяткують хлопці з гурту «Бумбокс», а білоруси «Боруто» покажуть революційну програму «Партизан Рок». Яскравих заманух вистачає, але за хедлайнерів я не переживаю. «Дев'ятий канал» має наміри підтримати своїх інформаційно і фізично. Сьогодні слухайте, хто представлятиме на «Файному місті» Дніпропетровськ. А наш культурний десант вже пакує валізи на фестиваль. Неважко здогадатися, де вже 3-й рік поспіль відбудеться музичний фестиваль «Файне місто». Згадайте лише одну з найвідоміших пісень братів Гадюкіних. Цього року географія виконавців значно розширилася. Тепер тут виступатимуть не тільки українські музиканти, але й гості з Білорусі, Австрії, Австралії, Польщі, Швеції та Грузії. Таких зірок, як Дейв Еванс, перший вокаліст гурту ACDC, Бруто, Бумбокс, Оторвальд, Хардкіс і багато інших, можна буде почути на цьому триденному святі музики, нових знайомств і відриву. Загалом більше 60 гуртів. Протягом 3 днів з 3 по 5 липня Дніпропетровськ вирушає на цей захід масово та з радістю. Не тільки, аби відпочити, але й для того, щоб представити своє місто у музичному плані. Музичний Дніпропетровськ славиться на всю країну молодими рок-гуртами не тільки легкого танцювального стилю, але й андеграундного важкого. Дніпропетровський залізний десант готується до висадки у «Файному місті», а представляти його будуть групи «Say Lonely» та «Ebola». Гайда знайомитись! Я не могу, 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 я не
за своє недовге життя встиг завоювати любов не тільки українських прихильників важкої музики, але й закордонних фанів. Виступи на фестах для них звичні та улюблені з багатьох причин. Опенери Это классно. Большая сцена, крутой звук, много звука, много людей, свободное пространство. Это круто. Ну, это вообще. Для всех всегда очень привлекательным является, вот, что сцена, она просто здоровенная. Вот ты можешь бегать, прыгать. Я лично возьму радиосистему обязательно. Но на фест я буду там бегать как конченый просто. Там, из одного конца в другой. Потому что это отличная возможность просто показать вот прям всего себя. Там, вот смотрите, какой я красивый, как я буду крутить там гитары во все стороны. Ну, потому что на маленькой сцене в клубе можно и убить кого-нибудь. Когда ты делаешь какую-то музыку, любую музыку, которую ты делаешь на репетиции, приезжаешь на такой большой фестиваль, люди качаются, ты видишь, что ты занимаешься этим делом на данный момент жизни. Может, это, конечно, там лет через 10 я скажу, вот, нафиг оно мне надо. Но на данный момент жизни я приезжаю и вижу отдачу, и вижу, что люди колбасятся, их это прет. И меня это, соответственно, в два раза еще больше удовлетворяет. Гурт відкриє важку сцену файного міста у третій фінальний день фестивалю. Музиканти підготували нову соковиту програму та декілька сюрпризів. Розповідають, разом із незначними змінами у коллективе трохи изменилось и звучание. Звучанию мы шли, наверное, все время, которое мы существуем, сопоставляем и соединяем, и, наверное, только Славика и Виталика, вот, как-то вы, так вот, и, ну, и Олега, конечно, куда же без него, вот, сопоставляем, и, ну, делаем какой-то такой ядреный микс из этого всего, что, в принципе, приносит наша музыка. И, естественно, мы не собираемся останавливаться, потому что прогресс — это как бы двигатель всего, как и реклама — двигатель прогресса, а прогресс — это двигатель всего. А в перший день фесту важку сцену відкриватимуть хлопці з іншого дніпропетровського колективу «Евола». Для більшості музикантів «Еболи» виступ на літньому фестивалі в абсолютну новинку. Хлопці, звісно, переживають, проте впевнені. Навіть у якості першого гурту можна голосно про себе заявити, що й планують зробити. Якщо ти покажеш, то ти покажеш. Ні, перша команда на самом деле теж може немного запомнитися з точки зрения того, що люди ще ждуть, де ж музика, коли ж буде грати. И, может быть, это тоже сыграет нам на пользу. Ну и также интересно еще свежее мнение всегда этих зрителей. То есть мы играем всегда, мы не знаем, как будет происходить на самом деле музыка. То есть мы можем сейчас сесть играть, и мы не знаем, как мы сыграем. Ну, правильно? Мы не можем предсказать. Ну, примерно. И мы хотим вот удивить этим, что происходит сейчас. Дать людям возможность насладиться в этот момент. Кайф великої сцени музичного фесту для «Еболи», як і для всіх музикантів світу, в крутому звучанні. Коли хороший звук, тоді у тебе є якісь емоції. Да, ты, ну, ты чувствуешь атмосферу своей чувствуется музыки. Чувствуется отдача зала, потому да, что однозначно зал хороший звук, воспринимает хороший звук, ну, гораздо лучше, чем плохой, это естественно. Да и у музыкантов отдача выше, если ты на сцене стоишь и тебя прет. Окрім
Крім музикантів, до файного міста їде і дніпропетровська публіка. А заради чого, нехай самі відповідають. Дуже класне мероприятие, как бы со стороны музыкальной. То, что очень много интересных всяких групп услышал для себя, открыл то, чего никогда вообще даже ни по радио, нигде не слышал. Плюс тому всему, классно живешь в палатке, готовишь кушать, бухаешь, отдыхаешь, куча новых знакомств, ну и тому прочее, подобное, всякие полезные, приятные вещи. В первую очередь, это, конечно, свобода, потому что ты на природе, ты отдыхаешь, ты тем более слушаешь музыку, классно, если особенно хорошие группы, хорошие исполнители. Общение, опять-таки, всегда новые знакомства, это очень классно, потому что ты живешь, ты радуешься жизни, лето, музыка. Останні приготування добігають кінця. Інструменти налагоджені, сумки зібрані. Одним словом, ми вже готові до надзвичайної мандрівки у наймузичнішу українську подію липня. І вже незабаром! Фестиваль «Файне місто» чекає на всіх, у кого є бодай якісь ознаки вільної людини. Маєте час і натхнення, на початку липня вирушайте у Тернопіль. І хай вам буде і файно, і вільно. Дякую вам за увагу, салону «Імпреса», за вміння дарувати красу. Смакуйте життя і побачимось.